Міліція казала, що камери не все зафіксували. Чи буде питання про те, щоб якось краще охороняти площі ринок? Та на площі ринок насправді є достатньо багато камер. Просто, наприклад, міська камера, вона якраз була закрита листям дерева, і, власне, ця частиночка невелика, оцей метр, він не був зафіксований на камеру, а були зафіксовані інші ділянки. Тому дерево ж не будемо з цього рубати, хоча там з деревами треба на площі ринок наводити порядок, відповідні акти є підписані.